Отже, сьогодні ми розглянемо другу лабораторну роботу з Photoshop. Для чого в Teams зайдіть до системи дистанційної освіти та беріть лабораторну завдання 2. Тема теж сама, як і попередні інструменти виділення. Нам потрібно буде завантажити ось ці надані документи на наш комп'ютер для роботи з цієї лабораторної. З кожного з наданих документів графічних вам потрібно буде обрати один елемент та встановити на документ, який має назву фон. Завантажити можете з сайту дистанційної освіти або користуючись у Teams пунктом файлів матеріалу для лабораторних Photoshop друга лабораторна робота. Отже, після того, як ви завантажите усі документи на ваш комп'ютер, відкрийте, будь ласка, Photoshop та відкрийте, будь ласка, документ, який має назву фон. Же я завантажу документи, то, що касалося другої лабораторної роботи. Відкрию їх з пункту завантажень. Розархівую ту ж саму теку. Та відкрию документ, який має назву фон. За допомогою File Open або перетяганням з проводнику. Отже, далі нам потрібно обрати якийсь графічний елемент для праці. Ну, наприклад, у нас є документ, що містить птаха. Отже, ми можемо використовувати декілька інструментів виділення. Скористаємось інструментом виділення об'єктів, наприклад. Але він буде працювати, тобто працювати тільки у режимі RGB, а не індексований колір. Тобто перевести потрібний документ в режим RGB. А після цього, можливо, буде виділити цей елемент. Натискаємо Ctrl-C для копіювання або редактування. Копіювання Ctrl-V або вставка ось таким чином. Обираємо інструмент переміщення, масштабуємо, натискаємо інструмент Ctrl-T, тобто трансформація, та надамо цьому птаху відповідних розмірів та відповідне для цього розташування. Далі цей документ закриємо, відкриємо наступний. Наприклад, цей документ. Можливо, спробувати використовувати інструмент виділення. А бачимо теж індексоване зображення. Отже, переводимо до RGB. Виділимо цей елемент. Та побачимо, що на всі об'єкти було коректно виділено. Скористаємось інструментом магнітне ласо в режимі додавання, тобто обирайте верхній квадратик. Збільшуємо прокруткою миші та виділимо додатково елементи, що інструмент автоматичною виділення не змог додати до цієї області. Наприклад, ось таким чином. Натискаємо пробіл для переміщення по збільшеному зображенню. Після цього натискаємо Ctrl-C, Ctrl-V, Ctrl-T, зменшуємо та розташовуємо відповідним чином там, де це потрібно. Закриємо зайвий документ та відкриємо наступний документ. Наприклад, ось такий документ. Ми маємо змогу скористатись інструментом виділення об'єктів. Ідеально буде виділені ці елементи. Ми маємо змогу скористатись інструментом виділення магнітним ласом теж.
буде зроблене ідеально виділення, але воно потребує декілька часу більше. А ми маємо змогу використовувати полуавтоматичні інструменти виділення, наприклад, інструмент «Чарівна паличка», яка виділяє колір на зображенні. Додамо ще ось ці кольори та інвертуємо за потреби це виділення. Теж таким чином маємо зробити виділення. Ctrl-C, Ctrl-V в новому документі, Ctrl-трансформація, зменшуємо ці елементи та розташовуємо потрібним чином у нужних напрямках необхідну кількість цих елементів. Я жартую, звичайно. Отже, далі беремо наступний документ, наприклад, ось цей документ, збільшимо за допомогою прокрутки колеса миші та скористаємось, наприклад, теж інструментом виділення об'єктів. Ми бачимо, що не зовсім коректно цей інструмент опрацював це зображення. А ось тут це квітка. Отже, наприклад, я оберу інструмент магнітне ласо у режимі від'єму та квітку видалю з виділеної частини. Також перемикнемось до режиму додавання та додамо ось ці елементи. Які автоматизовані інструменти не мають змогу розпізнати на даний час. Отже, Ctrl-C, Ctrl-V, Ctrl-Transformation та зменшуємо, встановлюємо відповідним чином цей елемент. Закриваємо зайвий документ. Після цього додамо документ, що містить авто. Наприклад, нижнє авто ми оберемо інструментом виділення об'єктів. Далі збільшуємо, пробілом переміщуємося. Та за потреби, наприклад, теж магнітним ласом у режимі від'єму зайві частини видалимо. Наприклад, ось таким чином. Ctrl-C, Ctrl-V, Ctrl-трансформація. Дзеркалимо, зменшуємо розмір та встановлюємо десь цей елемент. Зайвий документ закриємо. Відкриємо ось цей елемент, документ, пробачте. Спробуємо птах виділити з допомогою інструменту виділення. В даному випадку автоматизований інструмент зробив коректний контур. Натискаємо Ctrl-C, Ctrl-V, Ctrl-трансформація, зменшуємо та садимо ось, наприклад, сюди. По пугу збільшуємо, обираємо інструмент ластик та ось таким чином видалимо часть папуги, щоб при віддаленні нам було бачно, що він сіде на заборі. Далі нам потрібно обрати наступний документ для відкриття. Наприклад, оберемо башню. Додамо виділення інструментом магнітне ласо, збільшимо прокруткою миші. Пробачте, в режимі додавання додамо ось ці елементи, Ctrl-C, Ctrl-V, Ctrl-Transform,
Зменшимо та встановимо ось тут. Далі зробимо дубль цього шару, тобто башні, та зробимо відбиття у цьому пруду. Натискаємо Ctrl Transformation, дзеркалюємо горизонтально, вертикально, встановлюємо відповідним чином та відключаємо пропорційність, скажаємо цей елемент, за потреби використовуємо нахил. Та зменшимо прозорість цього шару до 30%. От, наприклад, відбиття у пруду було зроблено. Наступний елемент, наприклад, ось цей оберемо. Скористовуємося інструментом виділення об'єкту. Якщо він зробив коректне виділення, копіюємо. Якщо ні, додаємо в режимі додавання інструментом магнітне лосо. Наприклад, ось таким чином. Ctrl-C, Ctrl-V, Ctrl-T. Зменшуємо. А, пробачте, під час зменшення потрібно встановити пропорційність, щоб не скажати. Та водія посадимо до авто. Далі потрібно буде обрати ще декілька елементів. Наприклад, з цього елементу можливо обрати ось ці елементи, наприклад. Але я буду використовувати розтушовку, щоб більш плавно цей елемент можливо було вписати до нашого документу. Ctrl-C, Ctrl-V, Ctrl-Transform. Обертаємо та десь встановлюємо, наприклад, ось тут. Та надамо прозорість цьому шару. Ну, щось ось таке, наприклад. Декілька разів можливо це здублювати та зробити, наприклад, ось таке зайво. Отже, зберігаємо зображення, файл експорт в JPEG або PNG. Якщо потрібно зменшити розмір документу, то зберігайте у режимі JPEG. У якості десь 90 чи 80%. Це буде оптимальний розмір у цього зображення. Та завантажте відповідним чином у теку Microsoft Teams до вашого інших лабораторних ось тут. Або завантажте до дистанційної системи у відповідну лабораторну. Два інструменти виділення маєте змогу завантажити вашу лабораторну. Отже, дякую за увагу. Нехай вам щастить, на все добре.